політична партія «Нова політика» за підтримки підприємства «Мотор Січ» яскраво та оригінально привітала запоріжців з Днем міста. В небо піднявся гвинтокрил Мі-2 з величезним прапором із зображенням гербу Запоріжжя. Варто сказати, така техніка польоту зі стягом дуже складна і потребує від пілотів професійності. Але на цьому сюрпризи для людей не скінчилися. Ще одним подарунком стали прогулянки на вертольоті і можливість побачити рідне місто із захоплюючої висоти. Депутати і кандидати від «Нової політики» не забули й про область. 14 жовтня до Дня визволення представники партії спільно з молодіжною організацією підприємства «Мотор Січ» поклали квіти до меморіалу полеглим воїнам, що розташований в селі Канівське. Кілька років тому за їхньої підтримки цей пам'ятник реставрували. За словами чинного депутата міськради від «Нової політики» Романа Гараненка, роблять все можливе, щоб люди не забували про подвиги своїх земляків. Пройшло потрібно пам'ятати. Минуле потрібно пам'ятати, тим більше, якщо є чим пишатися. Якщо є подвиг, якщо є досягнення, їх однозначно забувати не можна. «Нова політика» постійно цим займається і будемо займатися і далі. Це наш принцип. Це один з пунктів програми реалізації молодіжної політики акціонерного товариства «Мотор Січ». І молодіжна політика не замикається на кордонах заводу, вона поширюється на весь Запорізький край, на всю Україну. За підтримки «Нової політики» на Запоріжжі було відновлено чимало пам'ятників, присвячених героям Другої світової війни. Представники партії спільно з молодіжною організацією підприємства «Мотор Січ» також відвідали ветеранів, аби привітати їх зі святами та висловити слова вдячності за мирне небо над головою. Навіщаємо ветеранам. Відвідуємо ветеранів, даруємо їм подарунки, вітаємо зі святом, завжди їх підтримуємо в скрутну хвилину за зверненням та з будь-якого приводу. І «Нова політика» завжди з нами. Завдяки підтримці «Нової політики», завдяки президенту В'ячеславу Олександровичу Богуслаєву, ми утримуємо в порядку братську могилу в Канівському. Для мене День Побєди. Для мене День Перемоги і День Визволення Запоріжжя – найдорожчі свята. Спасибі велике вам, що не забуваєте щороку. Чинні депутати «Нової політики» в міській та обласній радах за роки своєї каденції проводили систематичну роботу на своїх округах. Оновлювалася матеріально-технічна база шкіл і дошкільних навчальних закладів, закупалося нове обладнання для медичних установ, ремонтувалися дороги і будинки, і цю роботу вони налаштовані продовжувати на благо людей. Чим відрізняється партія «Нова політика» від всіх інших? Ми, депутати партії «Нова політика», працювали усю каденцію, а не тільки перед виборами, як більшість партій. Щомісяця велись прийоми громадян, вирішені тисячі питань за 5 років. В лавах нашої партії є фахівці з медицини, освіти, спорту, мистецтва, промисловості та фінансів. Якщо ти бажаєш нових перспектив розвитку Запорізької громади, голосуй 25 жовтня за «Нову політику» в обласну, міську та районну раду.